Свинячий грип атакував вагітних жінок Криму. Там одразу семеро породілі злягли симптомами цієї недуги. Всі перебувають у другому пологовому будинку Сімферополя. Лабораторні аналізи підтвердили наявність вірусу грипу А. Жінок ізолювали і лікують препаратом Таміфлю. Прогнози лікарів оптимістичні, проте Наталка Сафіханова поцікавилася, чи все буде добре з немовлятами. Нині до пологового будинку пускають лише вагітних. Сімейні пологи тимчасово скасували. Відвідування також. И здесь карантин, потому что, видимо, небольшая какая-то вспышка гриппа есть, но я думаю, ничего серьезного. Вот сейчас вещи передадим и все. Вот единственное, что дочь уже не увидим, пока не родит. Вот так сказали. Ну, вообще-то карантин лучше бы не пускали, потому что с улицы заходишь, неизвестно, что можешь занести. Там же маленькие, зачем рисковать здоровьем других? Хто приніс вірус до пологового, невідомо. Не виключено, що самі вагітні. Адже другий сімферопольський пологовий будинок – шпитальна база для породіль з інфекційними захворюваннями. Сюди привозять хворих вагітних з усього півострова. Всімох з 55 виявили свинячий грип. Состояние цієї жінки удовлетворительне. Течение этого заболевания изначально было в легкой неосложненной форме. На следующий день от начала лечения температура абсолютно нормализовалась. Оставались тільки легкі катаральні явлення. Родичі та медики, що контактували з хворими, під постійним наглядом лікарів. Поки серед контактних ні одного немає проявлень клінічних, ні острої респіраторної вірусної інфекції, ні тим більше грипу. Основань для, скажімо так, тривоги о том, що ця ситуація буде розпространятися, поки ні. За нинішній осінньо-зимовий період у Криму на свинячий грип занедужили 24 людини. Це шоста частина від усіх хворих на різні форми грипу. І Підпоріг, на відміну від торішньої ситуації, цьогоріч на півострові не перевищувався, за винятком Гурзуфа та Сімферополя. На сьогодні во всіх лечебно-профілактичних учреждениях заборонено посещення міста Сімферополя. Да. Но це не значить, що в інших лечебних учреждениях нашої автономної республіки Крим цей режим не должен соблюдатися. Нині загрози розповсюдження інфекції у пологовому немає, стверджують медики. Жінки ізольовані і одужують. Двоє з них, поки чекали на результати аналізів, народили здорових діточок. Наталя Сафіханова, Андрій Заходський, Крим, ТСН 1+1.